краще зі мною до школи. Давайте, давайте її книжки Харузак складай. Ні, от більше нема 7 років, от більше не можна в школу. 6. У неї підготовка. З'їсть, з'їсть. Це так смішно. Кафі нема. Чекай. Дайте серветочки. Намієчко серветки. Постав сумочку серветки. Постав. Молодець. Дайте що, книжечку. На тобі зошит. Постав зошит. Постав зошит. Постав, став. Став зошит сумку. Ставиш? На. Став зошит. Став зошит, став. Став зошит сумку. На. Став. Дай нам пару ручок, Марта. Став зошит сумку? Став. Ні, зошит не лізеться вже. Наче ми ще не готові до школи. Коректор. Тримай коректор. Постав сумку коректор. На, став. На. Став сумку коректор. Ні, не хочеш, віддай. Ну, став, став. Став. Добре, не хочеш. Візьми ручку. Кінь по душі. Став ручку. Став. Ставиш? Молодець. Все, до школи ми готові. Кікає. Киця. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Мієчка. А горішок.